рік. Рік малюка на посаді. Про кого я? Про нашого командувача Служби безпеки України, про Василя Малюка. І, власне, про ті результати, які Служба безпеки України за цей рік показала під його командуванням, зокрема, і тут ну, важко не згадати, зокрема, Кримський міст, який, якщо ви забули, то його підривали двічі, я нагадаю. Та, і завдяки чому він тепер періодично то працює, то не працює, в переважній більшості не працює, коли починається якась повітряна тривога. Шкода, що відновили, але, знову ж таки, демонстрація того, що можемо дотягнутися, була прекрасна. Унікальні морські дрони СБУ, які ви бачите перед собою, «Сія Бейбі», «Мамай», вони підбили 8 російських кораблів. Служба зняла морську блокаду РФ і змінила розклад сил у Чорному морі, зокрема. 30% Чорноморського флоту опинилися в підводному Чорноморському флоті, і там продовжують свою службу. Бажаємо, щоб і решта 70 до неї доєдналося. Дуже би не хотілося, щоб наше Чорне море забруднювали, але якщо інакшого варіанту забрати Чорноморський флот, окрім як перетворити його на підводний Чорноморський флот, немає, то най буде так. Далі, СБУ, не забувайте про те, що і підриває військові об'єкти, аеродроми, літак радіолокаційного виявлення А-50, туди ж дописаний до їхніх здобутків, комплекси ППО «Тріумф», нафтопереробні заводи, експорт нафтопродуктів з Росії, який впав на 30%, теж в здобутки СБУ записуємо. А військові СБУ, вони воюють у найгарячіших точках війни, знищили ворожу бронетехніку на понад 1 мільярд доларів і за рік утилізували 556 танків, щонайменше. Квитки на концерт Кобзона отримали, зокрема, Ківа, татарський, я нагадаю, свого часу теж. Ну і Служба безпеки ліквідувала десятки військових злочинців, яких свого часу розшукували, ну а тепер шукати їх не варто, бо всі вони в перших рядах. СБУ викрила 47 агентурних мереж Росії, Московська церква більше не почувається вільно в Україні, теж про це, власне, нагадаю. Ну і за ґратами знаходяться через свої схеми, ну як за ґратами, чекають та, на свій вирок, зокрема Коломойський, нардепи Дубінський, Шуфрич, Пономарьов, і також чекають на вироки у в'язниці. Далі, кажуть, ще точно буде, і от знаєте, все би нічого, якби не одне але. Катя, ну, по-перше, я хочу тебе не виправити. Деякі досягнення, які ти перерахувала, абсолютно справедливі, вони все ж таки, їх треба розділити з головним управлінням розвідки, бо я знаю, там народ трохи ревнує до знищених мостів і інших військових об'єктів. Але полягає в тому, що наразі ми бачимо, що Служба безпеки України займається такою роллю, це охранка, чи як, це жандармерія, чи що це. До чого це веду? Що Україна, українці, журналісти, як теж українці, вони готові підтримувати сили оборони, незалежно від їх приналежності до певних тих чи інших структур. Люди не готові жити в умовах війни з розумінням, що військова цензура, вона необхідна, але політичної цензури ніхто терпіти в цій державі не буде. І хотілося б, щоб наші чорні плащі зробили відповідні висновки, і зараз ми говоримо про слежку, так? Ну, та, за командою Дениса Бігуса. І навіть тут треба говорити не тільки про саме це слідкування. Виходить, що воно незаконне. А це означає, що Служба безпеки порушила законодавство цієї держави. Ну, а, мабуть, все ж таки в колективі Дениса Бігуса на якомусь етапі вони створять грамоту свого імені. І першу грамоту відправлять Малюку і його підлеглим. Тому що завдяки ним вони зняли чудовий фільм, який 100% будуть показувати в школі, чи як це називається, Академії СБУ і в інших навчальних закладах, в тому числі за кордоном.
Це буде... З приміткою так робити не можна. Не те, що так не можна робити. Як облажатися по всім фронтам? Як? Давайте будемо питати далі. Керівник проєкту «Бігус.Інфо» Денис Бігус з нами на зв'язку. Денисе, у нас перед тим, як ми поставимо ті запитання, які ми напланували, дуже важливе повідомлення, я так розумію, від Служби безпеки України. Виглядає воно приблизно так. На жаль, сталася помилка. Я думаю, саме так мало би виглядати все те, що буде відбуватися далі. Але з жартів це наразі, я так розумію, все. Вітання. Ну, загалом, да, непогано описує. Єдиний момент в тому, що, знаєте, є випадкові помилки, та, а тут якась занадто ґрунтовна помилка, до якої довго йшли, яку спланували, значить, яку реалізовували старанно і масштабно, тому помилок там, звісно, багато, але... З якого етапу ми увесь цей позорний двіж вважаємо помилкою? З моменту. З останніх днів чи з етапу планування? З моменту надходження відповідного наказу. І, власне, з'ясування чи з припущень того, звідки цей наказ надійшов. У мене питання таке. Денис, на вашу думку, а які статті Кримінального кодексу України були порушені Службою безпеки України і яка має бути відповідальність за порушення цього законодавства? Якби я знав, чи буде таке питання, тут би поруч зі мною стояв наш юрист. Наскільки я знаю, там 359 стаття, по якій заводило справу саме СБУ, і якась, здається, інша стаття в Нацполі, які, зрештою, були злиті в ДБР. Ну, в сенсі, і та, і інша справи передані в ДБР. Але я абсолютно чесно не пам'ятаю, яка там за цими статтями відповідальність. Однак припускаю, що ця відповідальність точно не звільнення керівника департаменту, а якась все ж таки кримінальна. Я нагадаю, я вже знайшов цю статтю, тут є як мінімум 3 пункти, і максимальна санкція, вона передбачає до 10 років ув'язнення. Це, мені здається, треба проголосити в голос, і щоб всі співробітники Служби безпеки України користувалися законодавством, коли вони проводять такі класні в лапках слідчі дії. Я хочу ще поцікавитись, а як там... Вам вдалося зробити цей фільм, ну, дуже популярний, на 1 мільйон просмотрів, вже навіть більше. Що я маю на увазі? З одного боку, він так знятий досить еротично, іронічно, звичайно. Там і про єнота згадано, і про ламу згадано. Але при цьому фіксується, ну, абсолютна безпорадність Служби безпеки України. І ця безпорадність, от вона цікава, вона розповсюджується тільки на ваш колектив, чи ця безпорадність розповсюджується на всю державу? Бо є думка, що тут є наші вороги, люди, які хочуть знищувати українців, взривати, ну і так далі. Слухайте, великою роботою зняти цей фільм, якщо вже прямо відповідати на питання, чому роботою там не стільки моєю, скільки редакції. У нас тут в межах цього фільму чітко видно розподіл праці. Є редакція, яка робить розслідування, і є я, який потім дописує туди жарти про єнотів. Загалом, якщо говорити про другу частину вашої тези, я на початку самого фільму це кажу, і це дійсно неприємне там і болючий для мене момент, тому що та ні, я знаю абсолютно там яскраві, героїчні, високоефективні операції служби, вони стосуються там війни, та? Тепер видно, що є і абсолютно позорні, прям
По всіх параметрах операції вони стосуються журналістів. Є і те, і те. Мені не дуже подобається якось комкати це все в одне. Ну, от така в нас служба багатогранна. Голова СБУ сьогодні Василь Малюк зустрічався з послами країн G7. Про послів країн G7 було і у фільмі, зокрема. Я так розумію, запрошували туди і вас. Вас я не бачу на тому самому фото-відеоматеріалі, але Василь Малюк був. Він один за всіх розказував цю історію, чи все ж таки ви змогли передати і свою версію туди того, що відбулося? Так, почекайте, десь в мене погано з датами, тиждень чи півтора тижні тому була зустріч послів G7, Великої Сімки, присвячена саме тиску на медіа і конфліктам між владою і ЗМІ в Україні. Там був не лише я, там було ще понад 10 колег, і цю історію, яка трапилась з нами в більш скороченій версії, тому що це було ще до публікації власне фільму, я там розповів. Слухайте, ну, велика проблема в тому, що там були і інші історії. Я не буду їх там переповідати, це зустріч ОФРЕК. Але в мене після цього всього склалось таке враження, що стосунки, якщо це можна назвати таким словом, між ЗМІ як явищем, так і владою як явищем в Україні за останні 3-4 місяці стали значно гіршими, причому це якісь цілеспрямовані кроки влади. От якось так. Я от зараз на Ютубі подивився, ваш фільм займає номер 2 в трендах українського Ютубу, тобто людям це цікаво. І тут цікава річ. З одного боку війна, з іншого боку наша тотальна залежність від західних партнерів. Про американські гроші під питанням ми всі знаємо, залишаються європейські партнери, але там неодноразово і вголос говорять про те, що вони диктатури підтримувати не будуть. І для них, ну, чогось так сталося, ця свобода слова чогось дуже і дуже важлива. І відсутність цієї свободи слова ставить хрест на початок, наприклад, перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Тобто наслідки, насправді, це ж не тільки історія про вас. Це стратегічні наслідки можуть відбутися. Щоб вони не відбулись, мабуть, треба, щоб була реакція влади. Хтось був покараний. Я от про кримінальний кодекс вас запитав. От ви хотіли би чим, щоб ця історія закінчилась в кінцевому випадку? Не тільки, щоб вам додалися підписники на YouTube-канал, але ж ця ж історія, вона значно глибше. Так, ця історія і значно глибше. В цьому, слухайте, в цьому її дивовижність. В тому сенсі, що був же якийсь план. Так, я кажу про це відео, але це мене досі дивує. Там був якийсь план в тому, щоб, не знаю, провести оце стеження, да, там спробувати нас якось цим дискредитувати. І в якийсь момент мало стати зрозуміло, що те, що на інших шальках терес, тобто засвідка системного стеження Служби безпеки за журналістами, набагато більша проблема. Да? І от
тим не менш, ну, в сенсі, було ж від початку, мало принаймні бути від початку зрозуміло, що ті демократії, які нам допомагають, вони, ну, м'яко кажучи, цього не оцінять, що це визнають проблемою абсолютно всі оце стеження, і що це там погіршить стосунки, це викличе питання. Для мене загадка, чому все це було зроблено, тому що це все було зрозуміло вже на старті. Однак, ну, на це ніхто не звернув уваги, або сам рівень планування, він абсолютно однокроковий. Я, чесно, досі в певному такому, певним чином сумую через те, що абсолютно очевидні речі не були зрозумілі тим, хто це все започаткував. А щодо наслідків, ви знаєте, чисто з цікавості дуже хотілося подивитись, як все це, значить, за законом буде розслідувано і дійде до тих етапів, які передбачає той самий кримінальний кодекс в частині 359 статті. Але, якщо чесно, я певним чином скептичний щодо цих результатів, в тому плані, що є дуже речей, які б мені хотілося, щоб відбулись, а вони за останні 20 років все ніяк. Не впевнений, що це буде прям перший такий випадок, коли от як мені хочеться, так і станеться. У нас тут теж, знаєте, ролі розписані. Рома відповідає за більш серйозну частину нашого ефіру, зокрема, він листає кримінальний кодекс, а я більше за жарти тут відповідаю. Тому виходить, що в Службу безпеки, та в них з самого начала був якийсь план, і вони його, собственно, придержувалися. Те, що ви не притримувалися цього плану, це вже якось, знаєте, не треба було діяти не по сценарію, тому що вони ж якби розраховували на щось, вони ж щось хотіли показати, а ви взяли і всі плани їм порушили. Так, так нечесно. Так, дивіться, іронія в тому, що вони щось хотіли показати, вони щось і показали. Тобто, от в цьому моменті, ну, в них, типу, як ніби все за планом і пройшло, хтось мав би навіть радіти. Просто незрозуміло, в чому. Давайте так, з їхньої точки зору, до якогось моменту все відбулося за планом. Вони змогли зайти, вони змогли поставити, вони, значить, показали, і що? От все пройшло за планом. План лайно. Я казав це в відео. Я досі можу чесно сказати, що я не розумію, в чому він полягав. Чому за весь цей період підготовки не знайшлось людини, яка б сказала, ну, херню робимо. Не знайшлось. Тепер, та, тепер голова СБУ, значить, ходить на зустріч до послів Великої Сімки, тому що раптом виявилося, що цей план не включав той момент, що в країнах Великої Сімки те, що відбулося там з нами, це абсолютно неприпустима історія, і вона вимагає реакції. Ну, от такий рівень планування. В самому там план був з самого початку такий не очень. Ще й говорить про те, що як поставити камери, вони подумали, а як їх потім зняти на наступний день, якось подумали вже після того, як все пройшло, і дознімали їх вже 1 січня. Вас питають часто про те, що чи повернення це в часи Януковича. Я спитаю інакше, чи правда, що при свободи слова при Несторі Шуфричі було більше, ніж тепер при Ярославі Юрчишині, який очолює комітет відповідний. Піпець, ви завернули, звісно. Я, здається, пропустив період Шуфрича за великим рахунком. Там трохи іншим займався, відволікся, тому я не в курсі, але іронія питання, да, зачет. Тоді давайте від іронії до іронії. Мені все ж таки от цікава ваша думка. А хто ж от, ну, все одно, у нас так влаштовано, у нас тут не хунта. У нас тут ображають іноді, що українська хунта, але хтось же такі задачі ставить спецслужбам. Це от перше питання, воно, мабуть, коротеньке. І математика. Ми ж тут всі в тій чи інший спосіб підтримуємо наші сили оборони. Значить, 30 людей, декілька машин, діти, співробітники, жінки. Дітям не показали єнота,
Але це ж все відбувалося на роботі. Всі ці люди отримали гроші державні, тобто наші, бо я як ФОП податки сплачую. Чи рахували ви от бюджет цього заходу? Ні, вибачте, до цього руки не дійшли, але знаєте, хочеться вірити в те, що бюджет цього заходу принаймні не виділений з там оперативних фондів на виділених на захист національної державності. Якщо це от ще й пройшло офіційною, скажімо так, офіційним якимсь оперативним бюджетом, то це взагалі рука-ліцо. А так, я не знаю, скільки... Тож ж, треба якось порахувати ще всі ті години, які вони витратили на те, щоб віддивитись відео з там, ну, камери у всіх номерах. Я не знаю, скільки це. Я б навіть сказав, що це не дуже важливо, тому що, в принципі, є речі, які не мають жодного сенсу, і це не залежить від того, скільки вони коштували, і це одна з таких речей. Але, ну, три десятки людей, кілька, давайте візьмемо там повноцінний робочий тиждень, оренда, поїсти. Ну, якусь копійку, да, витратили. А перше питання? В дрони не перерахували. А перше питання? Ну, хто? Це ж не хунта. Ну, дивіться, ще раз, просто зацитую те, що і відео казав. За всіма абсолютно історіями, які мені дуже багато людей розповіли, ця вся ідея починається з офісу. Чи можу я прям так категорично сказати? Ну, ні, тому що це от такі обзарекові історії. Однак абсолютно логічно, що або це історія якась інспірована, або раптом цілий департамент в СБУ самостійно зійшов з глузду і вирішив займатися самодіяльністю. Я настільки вважаю повністю неможливим другий варіант, що залишається лише перший. Денисе, дякуємо і за фільм, і за захист України.